Фестиваль проводиться вчетверте, вдруге в Хмельницькій першій гімназії. Олег Фасуля, директор департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, каже, гімназія – один із кращих закладів в області. Сюди вступають після 4 класу і конкурс складає 3,5 учні на одне місце. Найбільша кількість учнів, випускників цього закладу є переможцями міського етапу олімпіад, обласного і всеукраїнського етапу олімпіад. У нас у закладі дуже потужні вчителі, дуже. Але коли от зустрічаються найкращі з кращих, да, і які діляться досвідом, освітній вибух, освітня бомба. Протягом двох днів фестивалю освітяни знайомляться з інноваціями в освіті та беруть участь у 26 майстерах з членами громадської організації. Нові – вчителями Хмельницького, Києва, Тернополя, Полтави, Львова та фіналістами національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Одна із них – вчителька початкових класів загальноосвітньої львівської школи Ольга Зелінська. Коли до першого класу пішла моя донечка, слава Богу, їй вже 28 років в цьому році виповнюється, і тоді я зрозуміла, що я не хочу вчити свою дитину так, як вчили мене. І тоді я долучилася до інноваційних різноманітних творчих груп, яких у Львові, у місті Львові вже тоді починалося досить багато, і ми тоді, вже тоді почали розробляти, цікавитися різноманітними новими методиками. Підвищити якість освіти в Україні мають наміри в українському уряді, каже заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій. За її словами, уряд направив субвенції на нову українську школу, закупівлю обладнання, дидактичних матеріалів, комп'ютерів. 400 мільйонів отримають школи на ремонт і обладнання харчоблоків, 600 мільйонів – на шкільні автобуси, 900 гривень – на кожного вчителя для підвищення кваліфікації. Важливо, щоб вчитель мав можливість набрати нових навичок, нових методик, освоїти нові методики, що дозволить змінити методи навчання в школі. Третина вчителів початкових класів вже працюють в нових умовах. Ще третина працює наполовину, тобто десь імітує оцю роботу. Третина і не намагалася змінитися. Яким має бути сучасний вчитель, запитуємо ученицю гімназії. Це вчитель, який вміє організувати своїм учням цікавий урок, вміє організувати нам дозвілля. Засновник приватної школи в Хмельницькому Олег Гриньов каже, вчителів у свій заклад запрошує за кількома критеріями. Щоб було цього радянського консерватизму менше, щоб сторінка в Інстаграм була. Сьогодні це дітям важливо, щоб ви розуміли, це номер один, що вони кажуть про класного вчителя. У вчительки української мови Хмельницької гімназії Ірини Коржук сторінка в Інстаграмі є. Нам потрібно постійно йти в ногу з часом, з сучасними технологіями і з знаннями, тому що наші дітки ростуть дуже швидко, дуже розумні, і нам потрібно бути на рівні. Фест розрахований на два дні. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.